Для тих, хто не в курсі, що це таке за ваші обговорення, то це на кшталт старих форумів, де ви могли сповістити про баг чи то фічу, або просто запропонувати якесь нововведення в конкретну гру. Ось є таке і в Стімі. Як, напевно, більшість із вас чули, в Hades 2 буде українська локалізація. І все це стало можливим завдяки, ви, напевно, зараз дуже здивуєтесь завдяки чому, обговоренню в Steam. Це обговорення набрало понад 1000 коментарів від українців з проханнями додати нашу рідну мову. Але, звісно, це сталося не лише завдяки Steam, а й вічливим, я підкреслю, вічливим коментарям українців у Твіттері під постами розробників. І проаналізувавши, то успіх цього обговорення став можливий лише тому, що автор не боявся. Він тегав блогерів, кидав посилання всюди, куди тільки це можливо, а що найголовніше, він не реагував на випади наших болотяних сусідів. Бо їх хлібом не корми, аби тільки срач розвести, бо російську вже перестали додавати в ігри, то от вони хочуть, щоб всім було погано, і неважливо, що тут не ми антигерої цієї історії. Та вони взагалі не герої, ну то таке. Ви можете сказати, що це обговорення набрало розголос, тут популярна гра і бла-бла-бла, інші такі балачки. Ви ж, напевно, не чули про гру Tiny Glade? Ну, от і я також. Але вона існує. Проте українці вирішили створити своє обговорення для цієї гри, стосовно якраз таки української мови. І що ви думаєте? Воно набрало менше 30 коментарів, що достатньо просто кинути в групу свого класу і зібрати ту ж кількість. Але воно отримало відповідь від розробника, і українська там буде, в тексті, але буде. Але, звісно, не все так завжди райдужно. Іноді модератори спільноти просто передають інформацію розробникам, як от це сталося в грі Planet of Lana. Але хіба це не результат? Розробники будуть знати, що в регіоні Україна українська мова бажана, як би це абсурдно зараз не звучало. І подальшому розробники вже будуть думати, що якщо не додадуть українську хоча б в якості субтитрів, то втратять доволі великий дохід. Ну, я хочу про це мріяти. Але по суті, все в наших руках, і потрібно не мріяти, а діяти, що я і намагаюсь робити і вам раджу. Але у таких обговорень існують і мінуси. Це, на жаль, деякі українці, які спочатку хочуть зробити добру справу та підтримати обговорення, але потім забувають про свою першочергову ціль і вступають в словесні бійки. Чи то з вестернами, які не розуміють, навіщо нам українська мова, ми ж англійською вміємо писати, чи то ще гірше з росіянцями, яким і взагалі нічого не докажеш. Ну, я сподіваюся, що ви розумієте, чому це погано, чому негатив ніколи не дає результату, і як це виглядає в очах розробників. Я, звісно, не олдбой, але мене доволі часто просять поширити те чи інше обговорення в Steam стосовно українізації якоїсь гри. Але там просто, ну, постійно допущена одна й та сама помилка. Вони обирають ігри, які вже вийшли. Ви зрозумієте, навіть якщо гра активно підтримується та оновлюється розробниками, шанси на додавання української мови в таку гру рівні нульовим. Натомість обирайте гру, яка лише має вийти, а в ідеалі, яка взагалі не має дати релізу. Так, це довго, але шанси то збільшуються, а ми наче нікуди не поспішаємо. Так у розробників буде час знайти та найняти якісних перекладачів, вичитати усі рядки тексту та внести свої правки. Локалізація – це штука непроста і не швидка, пам'ятайте про це. Не забувайте також штурмувати і Discord сервера, більшість сучасних студій їх має. Тут я приведу свій власний приклад. Я створила обговорення в Steam стосовно додавання української мови до гри Frostpunk 2. Отримала понад 400 коментарів підтримки, але відповіді від розробників так і не мала. Я пішла на Discord сервер, де у відповідній темі пропозиції до Frostpunk 2 показала, який розголос набрав мій твіт стосовно українізації цієї гри, а також скільки коментарів підтримки я отримала в Стімі, і мені відповіли. Розробник зазначив, що стосовно додавання української мови розмови велись і ведуться до сих пір. Ми, українці, сильна нація та не звикли опускати руки, тож використовуйте будь-які методи поширення, і, звісно, все в межах адекватного має бути. Ну і головне, не забувайте додавати гру до обраного в Стімі. Розробники також бачать цю статистику і враховують. А далі буде гайд, як створити це обговорення в Steam. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Аве, переходимо до такого незвичного формату, і тут насправді все дуже просто. Запускаєте Steam, у пошуку вводите ту гру, де хочете бачити українську локалізацію, в моєму випадку це Frostpunk 2. Гуртаєте донизу сторінки магазину, і тут у вас є перейти до обговорень. Тиснете відповідно. Почати нове обговорення. Частіше за все, тут буде в підфорумах тема, як додати щось нове або пропозиції до гри.
Але у Frostpunk 2 такого немає, тому я писала в загальних обговореннях. Ось моє. Але текст, враховуйте, він має бути унікальним. Це насправді робиться легко, якщо ви не знаєте мову, просто через перекладач перекладаєте. І головне, поставте ось такі хештеги. Щоб створити нове обговорення, ви тиснете «Почати нове обговорення», вводите його тему, тобто українська локалізація, ну все англійською, зрозуміло, і тут пишете свій текст. І потім публікуєте. Спочатку він пройде модерацію, але потім буквально протягом доби його мають запостити. На цьому все. Дякую.